Шановні колеги, я впевнений, що ви щось чули про платформу KDM KME Project чи gynecology.com.ua. Це моя платформа, якою я займаюся з 2016 року, і ми вже провели більше 150 різноманітних подій для розвитку гінекологів, лікарів ультразвукової діагностиці в гінекології та інколи суміжних спеціалістів, таких як, наприклад, мамологи. Зараз ми перейшли на нову платформу, і вона набагато крутіша, ніж те, що було раніше, тому що у вас тепер буде особистий кабінет, ви маєте зареєструватись на сайті. Ми є офіційним провайдером БПР, як завжди, і якщо є номер у події БПР, вже він присвоєний, то ця подія буде офіційно дозволяти видати вам сертифікати. Після того, як ви зареєструєтесь на сайті в особистому кабінеті, у вас все, що ви придбали протягом тривалого часу, воно буде накопичуватись. Тобто сама трансляція буде безпосередньо в особистому кабінеті. Потім тестування, отримання сертифікату, зберігання тривалий час сертифікату. І запис буде все у вас безпосередньо в кабінеті. Час запису, скільки він буде дійсний, збільшився до 60 днів. У вас буде чат, в якому можна буде писати не тільки під час прямої трансляції, а й протягом 5 днів. Тобто ви протягом 5 днів зможете, якщо ви не встигли, передивитись, задати запитання і отримати відповіді протягом 5 днів. І тестування буде дійсно ще 7 днів, день проведення плюс 7 днів, тобто до наступної п'ятниці включаючи. І ви зможете навіть, якщо ви онлайн пропустили, зайти там в середу, наприклад, наступного тижня, пройти тестування і отримати сертифікат. А всі ваші сертифікати будуть зберігатися на сайті. Вам не треба буде десь їх хранити і пам'ятати, де вони, а потім забувати. Тут ви не забудете, тому що ви будете на сайті просто мати свій власний кабінет. Я сподіваюся, що вам сподобаються ці нововведення. Ми працювали досить плідно з командою айтішників українських. 3 місяці ми переходили і нарешті ми перейшли. Я дуже щасливий, тому що це, безумовно, крок у майбутнє і більш гарний сервіс для вас, для того, щоб ви могли займатися більш плідно самовдосконаленням і розвитком в професії. Дякую за увагу.